На Вінниччині вже діє 12 опорних шкіл та 24 філії. 2018 року планують створити ще 12 закладів, які надаватимуть допрофесійну та доуніверситетську підготовку. При цьому у кожному районі має бути не більше 2-3 таких навчальних закладів, відповідно до кількості учнів. Мета якраз в тому, щоб створити таку організацію управління навчальним закладом, яка була б і дешева для держави і об'єднаної громади, і ефективна з точки зору керованості. От якраз опорна школа, яка має центр, яка має відповідно філії, є один керівник, який несе персональну, а не колективну відповідальність, який організовує навчально-виховний процес, забезпечить нам, якісну освіту в середній галузі.